другу ногу рятує дівчина із Кіровоградщини, яку збив п'яний майор у Києві. Трагедія сталася минулого тижня на території військової частини. Постраждали троє курсанток військово-медичної академії. Одна з них – Олександра Гуй, донька священника з Кіровоградщини. Їй уже ампутували одну кінцівку, за іншу медики борються з усіх сил. Батько Олександр розповів CBN, після наїзду дівчина втратила багато крові і була у важкому стані, але попри все намагається не падати духом. Дівчині вже зробили 3 операції. Скільки їх ще буде попереду та скільки на це потрібно коштів, Микола Гуй не знає. Зараз родині потрібна допомога небайдужих. Номер картки батька дівчини ви бачите на екрані. Ну, лікарі говорять, що будуть наблюдати, як піде далі лікування. Це вони не можуть сказати, що точно зберігають ногу. Вони кажуть, як наблюдають аналізи, як там проходить. Не буде якоїсь закупорки, чи нирки справлятися будуть. Це все воно в процесі, вони це все контролюють. Я кохаю тебе, усі люди вільні, дякуйте москалі, що я не Бог. Ці та інші меседжі написали на бойових стягах військові, більшість яких уже немає в живих. Прапори зібрала Яна Червона, старший солдат із Харкова. Торік, захищаючи країну на Сході, жінка загинула під час обстрілу. Яні посмертно присвоїли Орден Народного Героя України. В неї залишилось 2 діток, і залишилась оця колекція, яка такою волею долі потрапила до рук нашого земляка. Колекцію стягів у Нову Прагу Олександрійського району привіз житель селища, волонтер Олексій Пасенко. Яна ці прапори всі збирала ще як була волонтером. Вона повністю тоді підтримувала тільки батальйон «Айдар». Яну я ближче почав знати, як вона вже підписала контракт і була на батальйоні «Донбас», якому я допомагав. Сьогодні ми виставили, будемо казати, більшу кількість прапорів. Взагалі в Олексія їх до 3 десятків. Всі ми виставляти. Ми виставили найцікавіші екземпляри. Кожен прапор має свою історію. Скільки саме послань на них залишили бійці, не порахувати. Ось цей стяг у кутку з найбільшою кількістю підписів розписали бійці, що воювали під Дебальцевим. Усі вони загинули. Окрім прапорів, на виставці до Дня пам'яті захисників України в Новій Празі представили фотографії воїнів, особисті речі, залишки снарядів і нагороди. Розказати доньці про загиблих військових і вшанувати їхню пам'ять прийшла жителька селища Тетяна. Я патріот України і я завжди болить душа і серце за загиблих воїнів, які захищали Україну нашу і досі захищають на Сході. Болить душа за те, що, наприклад, у нас в Новій Празі проживає дуже багато населення, там, напевно, там 7 чи 8 тисяч населення, але людей, як ви бачите, напевно, навіть 50 чоловік не прийшло. Колекція бойових прапорів надалі зберігатиметься у Олексія Пасенка. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. 207 касок, 207 життів військових із Кіровоградщини забрала війна на сході України. У минулу суботу в Кропивницькому вшанували пам'ять полеглих. На площі Героїв Майдану створили інсталяцію з 207 розмальованих касок. Поруч каски без малюнків. Вони символізують бійців, зниклих безвісти. Тут же волонтери поставили снопи з бадилля кукурудзи. На них надписи населених пунктів Донецької і Луганської областей, де загинули бійці із Кіровоградщини. Від площі сотні кропивничан ходою рушили до меморіального комплексу «Фортечні вали». Тут рідні та близькі загиблих, ветерани війни на Сході, військовослужбовці, містяни та чиновники. У руках прапори військових і добровольчих підрозділів. Попереду колони – військова техніка. На «Фортечних валах» біля Алеї Слави волонтери розгорнули маскувальну сітку з надписами міст, де полягло найбільше українських військових. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні я хочу покласти квіти всім героям, особливо своєму побратиму, розвіднику Андрію Гурійовичу. Поряд стоять його побратими, які йшли разом з ним в бій. Останній бій для його, на превеликий жаль. Тобто вічна пам'ять і слава Україні!
Додаткові рейси для школярів із селища Нового до Кропивницького пустять від завтра. Про це заявив міський голова Андрій Райкович на парадній нараді. Перший рейс стартує о 7:15 від зупинки Гуртожиток, наступний – о 8:30. У місті автобус робитиме зупинки на обласній лікарні, 13-й школі та на площі Богдана Хмельницького. У зворотному напрямку курсуватиме поки один рейс о 14-й годині. Управлінню транспорту міський голова доручив проконтролювати, аби на маршрути завтра виїхав весь комунальний транспорт. Під особисту відповідальність завтра, щоб були в селищі, на зупинках і контролювали, і бачили реальну ситуацію. Добавити кількість маршрутних засобів на маршруті, транспортних засобів, вибачаюсь, на маршруті. Проконтролювати, щоб з парку виїхали всі автобуси і тролейбуси. Ми повеземо вперше за півроку дітей до школи. Більше 190 дітей з селища Нового. Щонайменше одну церкву на Кіровоградщині пограбувала трійка гастролерів із Запорізької області. Затримали зловмисників поліцейські з залученням спецпризначенців управління корпусу оперативно-раптової дії області одразу після пограбування храму в Кропивницькому. В автівці запорожців виявили церковне надчиння, гроші, ймовірно, людські пожертви і зброю. За фактом крадіжки поліція відкрила кримінальне провадження. Відомо, що підозрювані вже притягувалися до відповідальності за аналогічні злочини. Громадян затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За фактом крадіжок розпочато кримінальні провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Станція статті передбачає за ці дії покарання в вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Подання на 4 членів райвиборчкомів Кропивницького від політичного об'єднання «Єдина родина» відхилила міська виборча комісія. Як пояснює член міської ТВК Петро Чубченко, партія замість 2 кандидатур у Подільську та Фортечну районні комісії подала 4. Цим порушили виборче законодавство. Голові комісії Безумській Тетяні Сергіївні було запропоновано ці подання направити для реагування до правоохоронних органів. Вона не погодилась з цим. До правоохоронних органів не направила. Вона пішла іншим шляхом. 25 серпня відбулося засідання Кропивницької міської виборчої комісії, на яке було винесено в порядок денний, було включено питання про розгляд звернення щодо цих подань. І комісія проголосувала відхилити. Ми плануємо звернутися і вже підготували всі документи для звернення до Центральної виборчої комісії для вжиття заходів. За даними синоптиків, у вівторок, 1 вересня, переважатиме спекотна суха погода з мінливою хмарністю, вітер східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 32 до 34 градусів тепла, вночі 15-17 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 33 до 35 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.